Кліщі – переносники різних мікроорганізмів – від грибків до вірусів. А основну небезпеку для людини несуть у вигляді енцефаліту. Цікаво, що 75% людей, які стали жертвами кліщів, є саме міськими жителями. Адже цих комах можна принести із букетом квітів. До того ж, різні види кліщів можуть бути переносниками ряду інфекційних захворювань, серед яких найбільш небезпечні такі – хвороба Лайма, кліщовий поворотний тиф, марсельська гарячка та інші. Один кліщ може ввести в організм людини кілька збудників, тому що ця комаха може містити в собі далеко не один вірус. Крім того, кусаючи кліщ, виділяє речовину, яка має анестезіологічні знеболюючі властивості. Через те його можна і не відчути. Тому фахівці радять, збираючись на природу, потрібно подбати про свою безпеку, дотримуючись певних правил. Ідучи на природу, потрібно вдягати одяг світлих тонів з довгими рукавами і закриті, щоб були закриті руки і ноги, які щільно прилягають до тіла. Для чого це потрібно? Оскільки гуляючи в парку, в лісі, працюючи на городі у садку, періодично оглядайте себе і своїх оточуючих, чи не видно кліща. Проте, якщо все ж таки не вдалося вберегтися від укусу кліща, неодмінно якнайшвидше його витягнути, попередньо змастивши укус олією. А відтак уражене місце протерти спиртовим розчином йоду, каже начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства управління Держпродспоживслужби Оксана Ананевич. Та наголошує на основних симптомах, які можуть виникнути при укусі цієї небезпечної комахи. Слід пам'ятати, що в місці укусу кліща появляється почервоніння, а далі йдуть наступні симптоми. Головний біль, лихоманка, затвердження м'язів, шиї, ломота у всьому тілі, млявість. А далі наростають симптоматика ураження шкіри, суглобів, нервової системи. Ну і кліщовий вірусний енцефаліт – це вже найскладніше захворювання, яке може навіть закінчитися летально. Звичайно, є і ряд досить ефективних засобів, які відлякують кліщів. Проте, як зауважує Оксана Ананевич, з ними слід бути дуже обережними, особливо людям-алергетикам. Та акцентує свою увагу на те, що при будь-яких алергічних симптомах чи вище зазначених обов'язково звертатися до фахівців.